У Кривому Розі формується автомобільний батальйон, який розташується на житломасиві Миколан. Для того, щоб ця бойова структура була дійсно бойовою та конкурентоздатною, керівництво проводить ретельний кадровий підбір. Зокрема, запрошує бажаючих спробувати себе в якості військовослужбовця-контрактника. Зарплати обіцяють високі, але й вимоги відповідні. На даний час ми іщемо водіїв, стрілків, санітарів. Перелік посад у нас дуже великий. Тому всі, хто бажає, можуть нам приходити після співбесіди, здачі тестів. Оформляються документи, і чоловік нам приходить на контракт і продовжує службу в нашому гарнізоні. Переваги служби за контрактом вже встигли оцінити чимало бійців. Крім високої зарплатні, є у них і інші аргументи. У мене зарплата вже 9 тисяч. Кожен, хто буде приходити, так само буде починати з 7-8 тисяч. В залежності від должності. Ну і зрозуміло, що кожен буде потім рости по званню буде все більше отримувати зарплату. От на даний час командування частини вирішило, щоб я поїхав вчитися на офіцерські курси, так як у мене є вища освіта. Матеріальні блага та кар'єрне зростання – речі, звісно ж, важливі, але військовослужбовці кажуть, патріотизму ще ніхто не відміняв. Тож служити за контрактом ідуть навіть ті, хто до цього з армією знайомий не був. Служу я недавно, пришел на контракт буквально месяц назад. Пришел осознанно, потому что работу надо делать. И до этого не служил вообще, работал на гражданских предприятиях, работал в разных предприятиях, и в частных фирмах, и в государственных предприятиях. Всю жизнь занимался слесаркой и так далее и тому подобное. Надоело, если честно, вот эта ерунда, что творится на Востоке. Ее надо заканчивать. А чтобы ее закончить, надо поднять армию. Я прийшов до частини 3 роки тому, прийшов старшим солдатом. От за 3 роки, враховуючи той факт, що участь в антитерористичній операції, плюс вища освіта, дали можливість згідно наказу Міністерства оборони вивчитись. В принципі, сроки невеликі. І от став офіцером. Тобто, якщо є бажання, потрібні знання, наснага та рішучість, то можна рости. Тож, якщо у вас є наснага та бажання спробувати себе на такому поприщі, зважте всі за та проти. Якщо перший варіант переважив, контрактна армія запрошує до своїх лав. Здоровий образ житті, щоб стан фізичної підготовки був хороший. Ну і найголовніше – бажання служити Родині. Возрастні обмеження від 20 років до 45.